22 година у Києві. У марафоні «Єдині новини» працює канал 1+1. І ТСН продовжує стежити за подіями п'ятниці, 19 квітня. І почнемо з повітряної тривоги. Вона оголошена у більшості областей у центрі, на півночі і на сході, поширюється і на захід України. Повітряні сили заявляють про загрози балістичного озброєння. Потурбуйтесь, будь ласка, про свою безпеку. 7 загиблих і щонайменше 35 поранених. Дніпропетровщина пережила цієї ночі комбіновану атаку ракет та шахедів. У Дніпрі досі триває пошукова операція. Під завалами зруйнованої росіянами п'ятиповерхівки може бути ще одна людина. У Синельниковому поцілили по приватному сектору. Там найбільша кількість жертв – 5. Загинула ціла родина. Вижив лише наймолодший 6-річний хлопчик. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська розповість більше. На вирву перетворився будинок, де жила багатодітна родина. Тут мати разом з бабусею самотужки виховували 3 дітей. Усі опинилися під завалами. Дівчинку, це перше, кого тоді витягли. Це таке горе. Добра родина, вона дбала про дітей, і діти виховані. Сусіди з потрощених осель вибиралися з-під завалів та бігли, аби допомогти родині. Ударилися, вони мене накрили, мене привалило до пояса. Я просила Бога, просила ангела хранителя, і ногами, просто ногами вигрібала. Я все вилізла, тут вже почали дітей шукати. Обидві жінки, старша 14-річна дівчинка та середній син, загинули. Туман сюди не вийти. Туман, сюди не вийти, сюди не вийти. Ми вже звідти вийшли. Отак навколо і побігли. Я в трусах, жінка босоніж. Діти жили, нікого не чіпали, нікого навіть не образили. Дівчина 14 років, вона тільки жити почала. 6-річного хлопчика вдалося врятувати. Іван тепер сирота. Його стан вранці був настільки тяжким, що його помилково оголосили загиблим. Медикам вдалося доправити його до Дніпра та стабілізувати стан. Тут головного мозку є опікові травми, є пошкодження ока та інородне тіло. Можна сказати, що загрози для життя немає. Приходить свідомість, відповідає на запитання. Загалом у Синельниковому 5 загиблих. Ворог бив по різних районах міста. Потрощено будинок культури, де танцями та співом займалися діти з усього міста. Його охоронниця загинула. Бетонні плити розлетілися вулицями. Вікна, двері, все вилітало. Ми плиту побачили вже, коли вийшли на подвір'я. Це велике диво. Повністю все розбите. Повністю. Ну, а ми цілі. Є жертви у Дніпрі. Близько 5 ранку у п'ятиповерхівку на Центральному проспекті вдарила російська протикорабельна ракета Х-22. Пані Наталя у стані шоку. Жінка розповідає, у зруйнованому будинку мешкав її син, у сусідньому донька. З ними все добре, однак страх не відпускає. Рядом у домі донька була. Коли позвонила до доньки, донька кричала, що мама, я вмираю. Каже, я вмираю, я не можу вийти з квартири. Пані Олена з 4-го розтрощеного поверху заспокоює свого врятованого улюбленця. Своєчасно встигла вискочити до коридора. Почула дуже страшний вибух. Все летіло, зайнялось пламенем. Дуже швидко. Потім другий удар, і третій побігла до матері. Мешканці, як могли, вибирались із розтрощеного будинку, що палав. Рятували сусідів, виносили тварин. Перелякалась, поки знайшли собаку, побачила, що ціла. Трусились руки, трусились ноги. Він сховався та дрижав весь. Загалом поранених у Дніпрі понад 20. Це здебільшого осколкові ураження, переломи та черепно-мозкові травми. Загрози для життя немає. Одне – це було подружжя, 86 і 90 років, які втратили свою оселю. Їх привезли в стані психологічної травми. Один із пацієнтів має закриту травму грудної клітини. У нього був уламок, який ми вже видалили. І одна жіночка, яка лікується з приводу закритої травми живота. Місце трагедії відвідав президент України. Володимир Зеленський подякував рятувальникам, які ліквідовують наслідки ракетного удару, і провів нараду, як підсилити захист області від ворожих атак. Тим часом у зруйнованому будинку Дніпра триває розбір завалів. 20 квітня у місті – день жалоби за загиблими. Ольга Павловська, Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Олександр Куліш. Дніпропетровщина, ТСН, 1+1, марафон «Єдині новини». Через обстріли на Одещині вирує пожежа. Росіяни вдарили по порту Південний близько 2-ї дня 4 ракетами. В Мінінфраструктури повідомили, що атаковані 2 термінали порту. Ворог зруйнував ємності із агропродукцією, яка мала йти на експорт до країн Азії та Африки. Спалахнула пожежа, яка триває вже понад 6 годин. Одного потерпілого шпиталізували.
Увечері ворог обстріляв Херсонщину. В Антонівці загинула літня жінка. Загалом за добу поранено 3 жителів області. Є влучання у медичний заклад, адмінбудівлю, теплопровід та газогін. Пошкоджено 5 багатоповерхівок та 8 приватних будинків. 30 тисяч жителів Нікополя на Дніпропетровщині без електропостачання. Окупанти весь день б'ють із артилерії та дронами камікадзе. Загорілося обладнання на об'єкті енергетики, пошкоджено лінії електропередач, побито гімназію, адмінбудівлю, 14 приватних будинків, потрощило пожежний автомобіль та легковики. Опівдні ворог обстріляв Білопілля на Сумщині. 51-річний чоловік дістав важкі поранення і помер у лікарні. Також поранені ще 2 жінки та чоловік. Окупанти поцілили у багатоповерхівку, магазин та аптеки, пошкоджено автомобілі. 4 людей вбили росіяни на Донеччині. По Селидовому вдарили авіабомбами. В Очеретиному вбили цивільного. У Красногорівці 2 загиблих. По Покровську випустили 6 ракет С-300. Через влучання авіабомби значні руйнування в Українську. По Німеччині понад 10 приватних осель. І близько 16-ї росіяни обстріляли із артилерії Куцурубську громаду на Миколаївщині. Загинула літня жінка, її чоловік поранений, також травмований 14-річний хлопчик. Його забрали до лікарні. 3 постраждалих від атаки на Чернігіво досі залишаються в лікарні. Вони у стані середньої тяжкості. Саме місто поступово оговтується від російського обстрілу, що стався в середу. Нині на місці трагедії лежать квіти на спомин про тих, кого вбили росіяни. А на державних будівлях приспущені прапори. Місцева влада тим часом продовжує фіксувати наслідки. Станом на сьогодні відомо про 28 пошкоджених будинків, а також готель, лікарню та інститут сільськогосподарської біології, де повністю зруйновані 2 лабораторії. Житлові будинки нині обстежують спеціальні комісії. У домівках, які не дуже сильно пошкоджені, люди вже закрили вікна плівкою. Майже по центру Чернігова росіяни вдарили ракетами позавчора приблизно о 9 ранку. 15 людей загинули під завалами готелю. Ще 2 померли від травм у лікарні. І 25-річна співробітниця поліції у себе вдома. Потерпілих 8 десятків. Серед них 5 дітей. Рятувальна операція тривала рівно добу. Це мінно-вибухова травма, осколкове поранення шкіри, переломи, закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, акубаротравма. Всього до нас поступило 27 пацієнтів, вчора було останнє звернення. На даний час у нас лікується 3 пацієнта, 2 в травматологічному відділенні середнього ступеня тяжкості і в неврологічному відділенні пацієнт також він зараз в стані середнього ступеня важкості. Понад 200 мільйонів євро на ППО і снаряди. Нідерланди терміново виділяють допомогу Україні. Про це оголосили під час засідання Ради Україна-НАТО. На ньому країни-члени Альянсу домовилися посилювати українську протиповітряну оборону. Генсек НАТО анонсував нові оголошення про військову допомогу Україні від членів Альянсу. Про яку саме підтримку йтиме мова, Єнс Столтенберг заявив, оголосять незабаром. Тим часом президент України на цій зустрічі закликав партнерів зробити українське небо безпечним. Володимир Зеленський повторив, Україні потрібні щонайменше 7 систем Петріот. Усього ж, як казав раніше, щоб прикрити всю країну, знадобиться 25. Президент Зеленський також закликав союзників до рішучості, яку вони продемонстрували в Ізраїлі. Ізраїль не залишився наодинці, і майже всі 100% ударів по ньому були нейтралізовані. Це переконлива ефективність повітряного щита країн НАТО, вашої протиповітряної оборони, вашої бойової авіації, усього, що зараз було задіяно в небі Близького Сходу і знищило не тільки іранські безпілотники та ракети, а й кілька небезпечних міфів. Під час нашої сьогоднішньої зустрічі міністри також обговорили багато інших нагальних потреб, зокрема боєприпаси калібру 155 міліметрів, засоби глибокого високоточного удару та безпілотники. Кожен союзник по НАТО сам вирішуватиме, що надавати. Декілька з них взяли конкретні зобов'язання під час зустрічі та завершують роботу над внеском, який, я очікую, буде оголошено незабаром. Новий пакет санкцій за розв'язану Росією війну проти України. Роботу над ним почав Євросоюз. Як відмовляють ЗМІ, обмеження будуть стосуватися так званого тіньового флоту – танкерів, які в обхід санкцій перевозять російську нафту чи сприяють цьому. Прогнозують, що під санкції потраплять нові фізичні особи та організації. Їхні активи заморозять.
13-й пакет обмежень проти Москви ЄС ухвалив у лютому. Він був спрямований як на тих, хто несе відповідальність за продовження війни проти України, так і на тих, хто суттєво підтримує військові зусилля країни-агресорки. Ну а один із значних інвесторів у гральному бізнесі Арнульф Дамарау звинуватив українських чиновників і силовиків у шантажі та вимаганні і поскаржився на це виданню Financial Times. Корумповані чиновники у службах безпеки країни та адміністрації президента Володимира Зеленського вимагають у Дамарау десятки мільйонів євро, написали в газеті. Але потім сам Дамарау поточнив, претензій особисто до Офісу президента у нього немає. Своєю чергою Бюро економічної безпеки ситуацію із сайтом азартних онлайн-ігор «Космолот» пояснили так. Він намагався ухилятися від податків, тому гроші і заморозили на час слідства. Детективи Бюро економічної безпеки проводять розслідування за фактом ухилення від сплати понад 1 мільярда гривень податків відомим організатором азартних ігор казино в мережі інтернет. Службові особи товариства під час розслідування всіляко протидіють детективам, зокрема, ігнорують ухвалу слідчого судді про надання тимчасового доступу до документів. Відмовляються надавати інформацію під час проведення допитів, а також приховують первинну господарську документацію. День народження під арештом. Колишній намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павло, який зазвичай приймав гостей у своїй резиденції, сьогодні не може вийти за паркан. Отже, всі, хто хотів привітати Петра Лебедя, саме це ім'я вказане в його паспорті, мали приїхати у передмістя Києва. Чим відрізняються нинішні уродини головного лаврського монаха Московського патріархату від попередніх? Дивіться далі. Із самого ранку до воріт розкішного заміського будинку митрополита Павла з'їжджаються гості. Переважно його колеги, тобто священники. Під'їжджали різними транспортними засобами. На елітних авто, на звичайних машинах, на мопедах і навіть велосипедах. Дехто хотів бути непоміченим. Ось, приміром, ця компанія людей. Приїхали разом, довго наважувалися вийти, а потім ретельно ховали свої обличчя. З яким подарунком завітали і що ховали у коробці з ресторану фастфуду, сказати складно. А ось ця родина до іменинника йшла з двома ящиками мінеральної води. Раніше, коли Києво-Печерська лавра була ще окупована Московським патріархатом, в обителі настоятеля лаври збирались впливові люди України. Роками митрополита Павла вітали відомі політики, міністри та спортсмени. Приміром, на 50-річний ювілей промосковський олігарх Вадим Новинський подарував головному монаху лаври Мерседес С-класу останньої на той час моделі. Добрі люди. Наступного року добрі люди презентували Павлу ще й Лексус. Святкування відбувалися у престижних ресторанах, а гостей розважали зрадниця Таїсія Повалій і путініст Стас Михайлов. Торік день народження митрополита Павла теж не склався. Тоді до Нижньої Лаври, так називається частина, де розташований чоловічий монастир, після численних спроб змогла потрапити комісія Міністерства культури і почала опис майна. За кілька тижнів митрополит Павло отримав підозру від СБУ і потрапив у СІЗО. Там був, поки його парафіяни не зібрали 30 мільйонів гривень для внесення застави. Після чого Павло, він же Петро, із Лук'янівського СІЗО переїхав у Вороньків. Знаєте вже, як святкуватимете? Звісно. Як? Молитвою. Вчора в ексклюзивному інтерв'ю ТСН, яке ми записали у Печерському суді, священник збирався сьогоднішній день присвятити не святкуванню, а молитві. Я почекаю, якщо ви подарите мені щось, тоді буду дуже вам вдячний. Цього року гості заходили і швидко виходили, дехто з квітами або великими чорними пакунками. Ті, хто був з дітьми, з полуницями. Вікторія Ковцун, Дмитро Святненко, Данило Лисенко, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.